На Буковині СБУ затримала держслужбовця, який намагався виїхати за кордон за румунським паспортом. Чиновник Хотинської райадміністрації під'їхав на пункт пропуску на автівці з чеськими номерами та показав прикордонникам документи громадянина Румунії. Співробітники контррозвідки затримали його і з'ясували. Держслужбовець не тільки сам неодноразово перетинав кордон за паспортом іншої країни, а й допомагав іншим незаконно оформлювати громадянство Румунії. Кордон з Румунією чиновник намагався перетнути тут, у пункті пропуску Порубне. Під'їхав о 5 ранку, показав паспорт громадянина іншої держави. Правоохоронці вирішили ретельно перевірити його авто, там і знайшли підтвердження, що чоловік – громадянин України. Подав документи до митного оформлення, паспорт громадянина Румунії. При догляді ми виявили паспорт громадянина України, іноземний паспорт. Держслужбовця затримали працівники правоохоронних органів просто на митниці, аби отримати пояснення. Його автівку з закордонною реєстрацією арештували та обшукали. Сам чиновник від спілкування з журналістами відмовився. Нічого, ще тільки віддаю пояснення. А ви перше так виїжджаєте по румунському паспорту? Добре, я без коментарів, пожалуйста. Правоохоронці з'ясували, чоловік, порушивши закон про держслужбу, отримав громадянство іншої держави ще 3 роки тому. Неодноразово перетинав кордон з паспортом громадянина Румунії. Тим часом для поїздок на службі оформлював відгул чи лікарняний. Правоохоронці підозрюють держслужбовця у сприянні іншим мешканцям Чернівецької області в отриманні 2-го румунського громадянства. Під час огляду його автомобіля співробітники спецслужби виявили 6 комплектів документів громадян України, необхідних для саме оформлення румунського громадянства. А також виявили і вилучили оригінали печаток румунських юридичних осіб та печатку українського нотаріуса. Тепер чоловіка за порушення закону України про держслужбу має щонайменше звільнити з займаної посади. У Службі безпеки з'ясовують, чи працював чиновник з документами з обмеженим доступом, що знаходяться в райадміністрації та можуть містити державну таємницю. Олег Тодан, Олександр Губін, Буковина, Спецкор, 2+2.